У нас сьогодні засідання комісії по вопросам технологічної безпеки, чрезвичайної ситуації. У нас один вопрос на порядку денному про випадок кору, завезенного до міста Южного 19-18 року Касельським Кирилом Олександровичем 24.08.2008 року. Гравця команди «Атлет» міста Київ. Спочатку в адресу нашого міського голови і в Вадима Ходико, це в Мопіхові, так? Ми одержали листа про те, що вони просять надати там в оренду і так далі. Потім такий лист також від Вадима Ходика поступив в адрес нашого управління КСМП. Так я хочу звернути увагу всієї комісії на деякі пункти цього наказу. Ще раз акцентую увагу на те, що міністерство, це наказ міністра охорони здоров'я та міністра молоді та спорту. І називається про затвердження положення про медичне забезпечення фізкультурно-здоровчих та спортивних заходів, закладів фізичної культури і спорту. Наказ великий, я не буду акцентувати наказу, хай тих, кого він буде цікавити, хай вони почитають, вивчать. Як виявилося, що вони не знали, ті, хто за це відповідає про існування цього наказу. Тому склалась така ситуація і ця проблема на рівні міста, на рівні Одеської області. Пункт четвертий. От на це я звертаю увагу. Не пізніше, ніж за 30 днів до початку проведення фізкультурного здоровчих та спортивних заходів, організатор заходу обирає заклад, що здійснює на договірний заклад засадах медичного забезпечення заходу, враховуючи місце проведення заходу та виходячи з потужності цього закладу. За 30 днів. Далі, пункт 5. За відсутності договору із закладом організатор заходу не має права відкривати та проводити заклад. Пункт 6. Не пізніше, ніж за 5 днів до дати початку проведення заходу організатор заходу подає до закладу, з яким укладено договорів, заповнені заявочні листи. Пункт 7. З метою підвищення якості медичного забезпечення заходу заклад додатково може залучити на договірних засадах заклади охорони здоров'я, що не входять до системи надання лікарсько-фізкультурної допомоги. Пункт 8. Для медичного забезпечення заходу керівник закладу призначає старшого лікаря. 9. Особи-учасники допускаються до участі у заході на підставі допуску лікаря шляхом не бумажечкою звідкись від когось, а допуску лікаря. Медичне забезпечення закладів фізичної культури і спорту здійснюють кабінети закладів, аби визначений керівником закладу лікар на договірних засадах. Пункт 2. За відсутності договору із закладом, заклад фізичної культури і спорту та заклади освіти усіх типів і рівнів акредитації не можуть надавати фізкультурно-спортивні послуги, у тому числі з фізичного виховання різних груп населення фізкультурно-спортивної реабілітації та здійснювати фізкультурно-оздоровчі заклади. Якби хоча б один пункт з цього наказу був виконаний, ми б сьогодні, я не знаю, чого ви. До вас, в принципі, ніяких проблем. У вас свої функції, у нас свої функції. Ну, саме серйозні функції, вони предусмотрені цим приказом. І ви к этому приказу вчора ніякого отношення сказати, що ви щось виконуєте, не виконуєте. Тут ніхто об этом даже не говорить. Тут самі великі вопроси к організаторам. Поэтому, Дмитрий Валерійович, у нас планується ціла низка заходів на цей літ. Якщо цей наказ не буде виконуватися, і навіть не маючи таких наслідків, які ми маємо на сьогоднішній день, а наслідки важкі наслідки, я, як головний лікар міста, буду приймати відповідні міри про порушення законів і наказів міністерства, відомства, Кабінету міністрів. Ті затрати, які ми понесемо зараз, а ми повинні вакцинувати, реакціонувати всіх дітей, всі, які приїхали сюди. Ви знаєте, що команда, яка приїхала з Києва, вчора ми їх повернули обратно знову в Київ. Закріпити лікарів, педіатрів та лікарів за дітьми проживаючи. І наступний пункт – провести вакцинацію і ревакцинацію. А провести вакцинацію і ревакцинацію, ми порахуємо, скільки це треба сотень тисяч для закупки цих вакцин і проведення цього мероприємства. Чтобы организаторы должны предоставить договор на медицинское обслуживание
дать гарантийное письмо, иметь справки, что дети все приезжают уже привитые, обследованные с медицинскими карточками, и до тех пор никакие у нас больше спортивные наши все объекты сдаваться в аренду не должны. Потому что раз мы не можем это контролировать, то мы не можем это проводить. Я абсолютно з вами згодна, тому що, знову таки, в цьому самому листі, повторюю, це не писулька, а офіційний лист із підписом і мокрою печаткою, прописано, що гарантуємо, тобто організатори гарантують медичне обслуговування. Як я можу не вірити організаторам, які мені це гарантують? Яким шляхом я повинна перевіряти організатора? Тому я надала стадіон, як начальник управління освіти, культури, спорту, молодіжної політики, в оренду, відповідно офіційного договору, на офіційний термін, на офіційні години, які відслідковуються. А вже за самим заходом, проведення цього заходу, організація цього заходу лежить на тих людях, які його організовують, які звернулися до нас за територію. Я договір заключила на використання стадіону. Але я не є медичний працівник, в моєму управлінні нема медичного працівника, який повинен відслідкувати хід медичних документів. Для цього є організатори, які назначені або прийняли на себе такі обов'язки провести цей турнір. Вони якраз, з моєї точки зору, відповідно до виконання наказу цих двох міністерств, повинні відслідкувати, що до них на змагання допускаються діти при наявності певних медичних документів. Так ось саме оці організатори, маючи уже у складі своєї команди медичний персонал, цей медичний персонал повинен бути і перепровірити, чи приїхали команди з повним пакетом документів медичних відповідно до чинного законодавства, чи ні. Якщо цього не було перепровірено, то, вибачте, це все дійсно лежить на плечах тієї організації, яка організовує цей захід. Я прошу прощення. У нас вот такой вот вопрос. Так, допустим, мы проверим этих детей. Допустим, не будет этих документов. Они же назад домой не поедут. Это иное питание. Они прежде всего приезжают, они селятся в гостиницу. Прежде чем они дойдут до стадиона, у них еще есть сутки. И они за эти сутки уже могут разнести чего угодно. Если их гостиница на месте не проверит, то мы будем что будем проверять, что мы будем их допускать селять, что не будем ничего. Мы готовы к сотрудничеству. Наприклад, я своїх дітей з міста Южного точно нікуди не відпускаю, якщо в нас немає офіційних документів. Якщо будь-яка поїздка, це страхування дитини обов'язкове, це допуск медичний обов'язковий, це заяви батьків обов'язкові, це повна адреса, повні дані дитини обов'язково. І це все ми видаємо наказом по управлінню освіти. Просто організатор. Ми можемо, якщо немає привітого дитина, зараз епідемія кулі в Україні, все, нікуди не їздить. Такие общественные мероприятия. Тем не менее, нет закона. Ну, а если мама привезла его уже сюда? А вот ваша задача его туда отсюда отправить. Не приезжает. Он не может принимать через соревнования, где он не должен лезть даже и на команду. Сейчас это не обязательно. Не, ну не обязательно, мы просто имеем право, нет, это требование наше не допускать. Общественные мероприятия. Школу можно не пускать, когда идет эпидемия, если человек не привит, и закон это разрешает. Точно так же совершенно верно, что не допускать участников соревнований, мали, там все дети. Сейчас, не дай бог этот случай распространится, мы сейчас теперь не знаем. Потому что инфекционный период 2 недели, уже как это дальше рухнется. Среди всех этих детей там их много. Смотри, выехали. Сейчас ты можешь не делать никаких прививок. У нее 4 детей, извините, может, да, 4. Она только одному сделала прививки. И все. Вот она отказывается. Она сама ушла с инфекционки. Она сказала, делать она не будет прививки. Вы понимаете, одну команду убрали. Они общались все вместе. Это тут, если вот так вот брать, это весь Южный, нужно под колпак посадить. Мы все равно не сможем как-то это все, ну, полностью реализовать не сможем. Вот мне интересно, скажите, пожалуйста, а ваши обязанности действительно не входят в медпроцедуры? Входят, он находится на соревнованиях. Ну вот вы выпускаете, вот элементарно. Вот вы... Только, а вот что, почему он вас не сопровождал? Если мы выезжаем, вот правильно говорила, мы выезжаем куда-то, у нас всегда снежавное, там мы на любые мероприятия, у нас есть медпрацівник, медсестра, врач, без разницы, но с нами кто-то есть. Нас не посадят, не выпустят ни в поезд, ни в трамвай, даже в маршрутку. У нас действительно это все контролируется как-то на этапе вот это. И если этого ребенка можно было бы все остановить на этапе, вот на этом. Я понимаю, что мне кажется, мама здесь тоже, ну, выпустит ребенка, ну, сейчас это все разрешено.
вот не заставите вы ее сделать прививку? Цей керівник команди, чи то він тренер, чи хто, він повинен мати пакет документів про стан здоров'я на дітей. Все 100%. Угу. Ось, як кажуть, це повинен бути ось такий лист, заявка, де лікар, уже маючи оті попередні документи, ставить свою печатку лікаря конкретним прізвищем, що дитина здорова напроти кожної дитини. Здорова, здорова, здорова і підписується. На майбутнє, я так думаю, що я взагалі нікому, хоч хто б мене не примушував, не буду давати в оренду ні приміщень, ні стадіонів, якщо я сама особисто не буду бачити оці документи, так як сказано, з наказі міністерства. Ні, це не мої. Я розумію, я ж говорю, але в принципі, в міністерстві написано за 30 днів. Ото, будь ласка, за 30 днів покажіть перелік документів в повному обсязі відповідно до чинного законодавства, то тоді будуть йти розмови. А якщо таких документів не буде, значить не буде. Але на сьогоднішній день я чітко вам запевняю, чи був офіційний лист, в якому чітко було гарантуємо написано медичне обслуговування, порядок і оплату за оренду. Провести заключну дезінфекцію, помивку та провітрювання під контролем КП Комітерівським ВЛДУ ВЛЦМО з України. Тому що там зараз у нас буде в п'ятницю вже будуть інше соревнування, там з бальних танців п'ятницю в суботу. Там буде знову заїжджати велика кількість там з гостей, дітей. Так що тут таке, не допустити до роботи персонал, що не був у контакті з командою атлетів на отримання щеплення проти COVID. Та отримав щеплення проти COVID. Так. Провести додаткове комплексне обстеження фахівцями відділу державного нагляду з отриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби, управлінням КСП, міста Южного, в першу чергу, готелі, міні-готелі, інші суб'єкти, де можуть бути розташовані діти для участі у разних заходах. Лиманська ложка. Переглянути щеплення проти кору всіх дітей міста Южного та провести підчищаючу імунізацію дітей віком старше 6 років, які не мають щеплення або отримали лише одну щеплення. Знову до наконечної. Вертай Комінтерновський МВЛ ДУ ВЛЦМО з України надати списки дітей всіх 19 команд з указанням адреси. Тут, а у вас це до організаторів майже. Треба, щоб ви надали, а ми через наше управління туди надішлемо. До департаменту охорони здоров'я. Головному лікарю міста Южний Лиманська Роману Васильовичу закріпити лікарів-педіатрів та лікарів сімейної медицини для медичного нагляду за дітьми, які проживають в готелях. У нього такої можливості немає. Можливості немає, то пункт немає. Ні, ми цей пункт не маємо права прибирати. Те, що говорить Роман Васильович, це одне. А те, що по факту згідно закону, це інше. Йому в даному випадку ось ця комісія, яка провела це обстеження, рекомендує. А ми не маємо права із рекомендувати. Головний епідемолог департаменту Одеської області. І він це прописує. І підписався і президент Клопот, і голова спорткомітету, який безпосередньо це робив. Хорошо, і тому, тому що якщо вони не мають такої можливості, що ми можемо зробити? Ми говоримо рекомендувати. Рекомендуємо просто. Ми це все зробили. Ой, пожил в гостинице, разнес инфекцию, пошел на море детей заразил. Эта проблема вообще сути не решит. Вы поймите, турнир это мы, организаторы, мы можете повесить на нас все что угодно, мы подпишем любые договора, но результат только это не даст никакого результата, вы это понять не можете. Сгрузите нас все, мы все подпишем, все будем из кожи вон лезть, но это придет тренер один безответственный, вот как этот, ему будет все равно, он не взял эти документы, он выехал, приехал сюда. Он скажет, ребята, не хотите меня брать турнир, я буду здесь отдыхать. Я пошел на сборы, я пошел тренироваться, сборы проведу, не нужно мне турнир, я пойду арендую сам стадион, без нас, к моей Петровне. Пойду проведу збори, буду грати м'яч гаять. І все. Вчора теж ця київська команда казала про те, що вони не можуть виїхати з міста Южного, тому що в них куплені білети на кілька днів на перепіші. Значить, їх ніхто не питав, можуть чи не можуть. Їм поставили умови. Або ви зараз протягом певного часу, не більше 3 годин, з міста Южного від'їжджаєте, змінюєте свої білети, здаєте ті, купуєте нові і їздите до Києва. Або на вас заводиться якась конкретна справа. І вони швидесенько виїхали. Це ж якби було наказ Міністерства охорони здоров'я. А це ж спільний наказ Міністерства освіти, спорту, молоді. Це спільний наказ. І це наказ не вчорашній. Це наказ минулого року. Знаєте, незнання не звільняє від відповідальності. Я сумніваюся в тому, що якби знали про цей наказ, якби його виконали, якби цей наказ про нього знали і виконали, то ми б сьогодні не мали цієї проблеми. А проблему місто має дуже велику.
зв'язку з... Ми ще не знаємо наслідки. Хлопчик приїхав уже хворий. Він побував в місцях, де скупчені, де є скупчені, в тому числі дітей. Це уїхала одна команда, от відправили ми одну команду цю ж з Києва, а залишили ще багато команд. Ще ми не знаємо, які наслідки цього контакту. Ми не знаємо, чи сьогодні захворювали. Ми кожен день, два рази в день, оглядаємо цих дітей. Два рази в день ми оглядаємо цих дітей. Міряємо температуру, оглядаємо шкірні покриви, дивимося ЗІЛ. Це кожен день. Але цим займаються зараз всі педіатри, все місто. А скажіть, будь ласка, а треба нам такі проблеми, бо хтось там щось заробив на оренді? Ні, звичайно. Це інфекція, яка передається воздушно-капельним шляхом. Раз воздушно-капельним, то і контактним також. Звернулися в поліклініку, бо висока температура була в дитини. Ми подивилися, побачили клінічні прояви захворювання, визвали швидку допомогу і відправили в обласну інфекційну лікарню. Тут, я не знаю, яким чином тут виявилася мама, може вона була з ним, коли повезли в обласну інфекційну лікарню, коли запропонували мамі госпіталізувати дитину в обласну інфекційну лікарню, мати написала заяву про те, що вона не згодна з госпіталізацією, тобто відмова. І приїхала в готель, там, де перебували діти з цією ж дитиною, це було два дні тому назад. А коли ми сказали, що ви їдете, займаєтесь дитиною, що ви тут сидите? Вона сказала, та в мене квиток аж на п'ятницю, сьогодні четвер, а це було два дні тому назад. Тому я поїду звідси тільки в п'ятницю. Ми підняли всі відповідні служби, управління охорони здоров'я і так далі, і вимусили і поїхати маму вночі, тої ж ночі, і відправили всю команду, тому що ще невідомо, вони найближча контактна команда. Ще невідомо, чим закінчиться ця історія відносно цього захворювання. Тут же справа не тільки в тому, що повинен бути лікар. Тут ціла низка всяких міроприємств, починаючи з того, що за 50 днів організатор попереджає лікувальний заклад про те, що мають бути такі за 50 днів. А ніхто ж нікого не попереджав. Якби ми були попереджені, там знайшли ми лікаря, знайшли ми самі провели медичний огляд. Ну, бачите, питання було поставлено таким чином, що ми не мали можливості проконтролювати. У нас кожен раз, коли проводяться такі масові спортивні збори, коли такі, то у нас кожен раз виникають проблеми. То проблеми з травматизмом, то проблема. Але самі великі проблеми – це з травматизмом під час проведення таких зборів. Наслідки – це наслідки. Люди повинні бути щеплені від кіру. Якщо людина щеплена, це не гарантує того, що вона не захворіє. Вона захворіє, але не в такій важкій формі. А наслідки, як наслідки кожної інфекційного захворювання, це зниження, в першу чергу, саме головне, зниження діяльності імунної системи, а відповідно соматичні захворювання, які супроводжують це інфекційне захворювання. Нас зобов'язали провести щеплення всіх дітей, які приїхали, сотень дітей, які приїхали до нас на це міроприємство, але ми можемо проводити щеплення перше. Одержати дозвіл батьків, бо там діти десь 8-12 років, дозвіл батьків. І друге, у нас немає інформації про те, що ті діти, які приїхали до нас, вони взагалі щеплені чи не щеплені. Ні одна дитина не має санітарної книжки, пробачте. Позвонив тренер, тобто команда приїхала, у нас не було інформації, що команди, хтось в команді не здоров. Вони предоставили список з печатями від врачей, все, ми прийняли, команда почала участвувати в турнірі. На другий день турніру була інформація, що ребенок уїхав в Одесу, його відправили в лікарню, йому стало плохо. Тобто ребенок приїхав вже сюди з температурою, в першому дні турніру не участвував, тобто його батьки повезли в Одесу. В Одесу з ним була мама, повезли в Одесу в обласну лікарню. Там йому поставили цей діагноз вже. Привезли его обратно, ну и пошли рекомендации, конечно же, изолировать ребенка и отправить команду домой. То есть то, что было предпринято в ближайшие вот сроки, в ближайший этот же день, команда сначала покинула ребенок город, и потом на следующий день вся команда с утра уехала. Министерство здравоохранения это как-то должно было предупредить, что у нас эпидемия кори, как-то всех известить, все спортивные, всех организаторов спортивных
соревнований о том, что у нас эпидемия кори, и выслать какие-то рекомендации, то есть как необходимо было предупредить вот эти вот случаи. То есть нужно было какое-то пройтись по реестру, да, есть какой-то реестр общественных организаций, запросить там в администрации план мероприятий, какие планируется там провести, и предупредить, что, пожалуйста, возьмите со всех делегаций вот такие-то документы, показания прививки от кори. То есть, что дети привиты, без проблем, мы готовы работать. Это не было сделано. То есть, грубо говоря, Министерство здравоохранения спохватилось тогда, когда петух жареный клюнул, как говорится, да, и потом как бы пошла такая ситуация, а давайте вот разбираться. Ну, конечно, давайте разбираться, кто здесь крайний и так далее. Ладно, проехали. То есть с этим более-менее разобрались на будущее. Что мы для себя уяснили? То есть мы готовы сотрудничать, готовы работать в плане рекомендаций, которые Министерство здравоохранения выдвинуло к нам. Без проблем, абсолютно мы адекватные люди, мы знаем, что здоровье ребенка – это самое главное. Нам нужны рычаги. Рычаги воздействия на тех же самых тренеров, на главных делегаций, чтобы мы могли их предупредить в рамках законного поля, что будет сделано, если они нарушат такие-то условия. Но нам нужна помощь. Мы сами с этим не справимся. Нам нужна помощь и взаимопонимание от отелей, от хозяев отелей, чтобы они понимали, что это их проблема, такая же, как и наша, а может быть даже и больше. Они зарабатывают на этом деньги. Они берут с людей за проживание, за питание. Они отвечают за здоровье этих людей так же само, как и мы. А может быть и в большей степени, они приезжают в первую очередь в отель, в гостиницу, селятся там и только на второй день знакомятся с организаторами. То есть нам нужна помощь прежде всего со стороны Министерства здравоохранения, раз, со стороны отельного бизнеса, два. Нам нужна помощь со стороны правоохранительных органов, три. То есть если человек, вот он не приезжает, все едут на отдых, он хочет выпить, хочет отдохнуть. И эти тренера, которые, они могут быть где-то не в адеквате, извините вот за такие жесты, но, грубо говоря, такое случается, все едут на курорт, назовем вещи своими именами. И он приехал, мы можем сказать, да, извините, вы там нарушили вот такие-то пункты, вы должны были предоставить справки по состоянию здоровья, вы их не предоставили. Выселитесь, пожалуйста, сегодня, покиньте город, нам не нужны проблемы, нам нужны здоровые дети и так далее. То есть нам есть чем аргументировать. Он не захочет этого делать, скажет, ребят, да идите, я приехал на курорт, у меня билеты там куплены, я здесь там потратил столько денег, я хочу отдохнуть. Что вы мне будете рассказывать? У нас есть основной документ, это заявочный лист. Все команды, которые едут к нам, они проходят диспансеризацию у себя в городах. То есть все спортсмены, они стоят на учетах в диспансерах. И когда они едут на соревнования, основной документ, который нужен медицинский, это печать главврача с места, с города, с которого они едут. И они с этим бланком приезжают к нам. То есть эти бланки мы все вчера предоставили, они все есть в здравоохранении. Другой момент – это уже дополнительные документы, связанные вот с прививками и подстраховками от таких болезней. То есть это уже мы, конечно, будем сейчас запрашивать дополнительно, как нам и порекомендовали здравоохранительные органы. Мы на это пойдем, и перед следующей командой, которые будут заезжать, мы будем еще дополнительно к основным документам требовать и справки. Мы имеем право не допустить этого ребенка к соревнованиям, не допустить его к контакту с другими детьми. Конечно, мы понимаем, что должны дети сопровождаться с медсестрой, от клуба должен, но на нынешних реалиях, в нынешних ситуациях, финансовых возможностях не каждый клуб может позволить себе это. И получается, они получают допуск на приезд на соревнования, а в процессе соревнования уже несет тренер ответственность за нахождение ребят тут. То есть если возникают какие-то, у нас были моменты возникновения болезней, заболеваний, и родители сразу обращались, и тренер, и мы сопровождали детей в городские больницы, и там им уже оказывалась первая помощь. У нас на соревнованиях всегда присутствует медпредставитель, который оказывает первую помощь медицинскую. Это всегда у нас есть, и также, если нужно обратиться в больницу, этого ребенка сопровождается с соревнований до больницы, сопровождает наш медперсонал. Домовились до того, що організатори змагання будуть виконувати всі законодавчі акти, які приписані до цього. Зараз ці команди, які будуть з нових турнірів, будуть привозити відповідні документи вже з указанням всіх прививок, стану їхньої місцевості, там, епідеміологічного стану,
ну і так далі, так далі. Тобто почнеться таке більш детальне вже виконання всіх нормативних актів. Наше управління дає згоду на використання території, яка належить цьому управлінню, на підставі офіційного документу. Тобто, якщо це просто людина з вулиці, звичайно, ніхто нічого не отримує. Є офіційна бумага громадської організації, яка буде проводити турніри, і для цього потребує якусь певну територію. Звертається до нашого управління, управління складає з ними договір оренди, і на підставі цього організатори вже діють. Що вони там проводять? Ну, вони дають якісь певні гарантії, там положення змагань, там гарантії оплати, правопорядку, того ж медичного обслуговування і так далі, так далі, під час змагань. Вони не відповідають за цих дітей, наприклад, в готелях. Розумієте, там вже чи це харчування, хто якого харчує. Тобто готель поселив себе людей, вже готель виконує свої обов'язки. Організатори турніру мають розселити просто цих людей, домовитись, і вже на нашому стадіоні вже домовляються з нашим управлінням, проводять змагання. Тому вся якби, ну, відповідальність, мабуть, лежить на організаторах змагань за те, щоб організувати ці команди. Під час змагань вже вони перевіряють всі заявочні листи. Якщо там немає допуску лікаря, звичайно, ці команди не допускаються. І були такі випадки у нас, тому у нас є всі документи по цих змаганнях, всі є заявкові листи з допуском лікарів, печаткою, підписом і так далі, і так далі. А непосередньо вже до учасників змагань відповідає тренер. І це є сама головна особа, яка відповідає за своїх дітей. Він везе команду, він за неї відповідає, він знає їхній стан здоров'я, він з ними проходить меддогляд і так далі, та він робить цю заявку. Тому що людина, яка захворіла, звичайно, він її заявку не буде вносити і не буде з нею їхати. І, звичайно, ніхто не робить заявку там за місяць чи навіть за два тижні. За 2-3 дні до від'їзду, це є таке положення, по закону мають проходити ці меддогляди і заповнити цю заявку. Дослідження показали, що дитина приїхала вже сюди хворою, і хворою вже не один день, а декілька днів. Тому це халатне відношення, в першу чергу, батьків, які сюди теж приїхали з цією дитиною, ну і вже тренера, який взяв цю дитину сюди. Ну, так сталося, такий випадок. Це не, ну, не контрольована ситуація. Турніри будуть у разі виконання всіх цих вимог. Я ще раз кажу, там половина всіх актів, які є, у нас є. Тобто основне – це, щоб організатори заключили договір з якимось медперсоналом, який має ліцензію, який має там освіту, і який буде обслуговувати їх дітей по приїзду. Тобто приїхала команда, поселилася в якомусь комплексі, лікар прийшов, перевірив документи, перевірив дітей, все. Якщо там якийсь непорядок з документами, не допускають гравця або команду, або там кількість людей і так далі, або якщо це там батьки щось і так далі. Хоча теж приїжджає делегація, наприклад, 15 гравців, ще 10 батьків. Батьки ж не в заявці, тобто ми це теж не можемо контролювати. Тут дуже багато питань, і це починається, мабуть, з того, що у нас велика кількість відпочиваючих у місті і так далі, і так далі. Ну, стався такий випадок по халатному відношенню батьків до дитини, все.